антикорупційні органи саботують розслідування заяви бізнесмена Ігоря Коломойського. Сьогодні апеляційна палата Вищого антикорупційного суду відмовилася змінити прокурора у цій справі. Нагадаю, у вересні під час одного із судових засідань Коломойський заявив, що з нього вимагають хабар у розмірі 100 мільйонів доларів за закриття кримінальних проваджень проти нього. Під протокол суду він назвав декілька прізвищ чинних високопосадовців і озвучив обставини, за яких це відбулося. Наступного дня його адвокати подали заяву в НАБУ, але головний антикорупційний орган України її проігнорував. Пізніше антикорупційний суд зобов'язав детективів НАБУ розпочати досудове розслідування і внести відомості від Коломойського в ЄРДР. Детектив формальну ухвалу суду задовольнив. Розпочав розслідування і вніс відомості у реєстр. Але озвучені бізнесменом обставини злочинів він кваліфікував за статтями Кримінального кодексу, які формально НАБУ не розслідує. Таким чином, фактично, справу поховав. І сьогодні його у цьому прагненні підтримали судді апеляційної палати ВАКСу.